Сьогодні серед перших відвідувачів кабінету щеплення місцева жителька Юлія Кононенко. Заповнює згоду на другу дозу та чекає лікаря. Каже, відтягувала з вакцинацією, тому що боялася. Потім вже побачила, що люди роблять, нормально переносять все. Я пішла і зробила. У мене в сім'ї внучка маленька, я просто переживаю, щоб її не заразити. І зато я зробила. Саме для себе, звісно, бо і на роботу треба їхати. Це так казали, що не приймають. Другу дозу отримав 79-річний Олександр Томочук. Розповідає, як переніс перше щеплення. Нічого, вроді, нормально. Сьогодні отримав другу дозу і 28-річний Станіслав Коляда. Говорить, щеплюватися не наважувався до останнього. Такі страхи іменно, що фізично не перенесу. Боявся, а тепер на роботі сказали, що треба, і так сложилося. У черзі з маленьким онуком сидить і Тамара Скорик. Каже, щепитися вирішила, аби не наражати на небезпеку дітей. Всі щеплюємося і ми. Думаємо, може все буде нормально. Тим більше в нас дітки маленькі. Так обов'язково ж треба. Не було часу раніше, тому прийшов сьогодні, розповідає 62-річний Сергій Церенко. Ми все вдома, тут у нас робота і останні там діла. Куди нам було спішити? У нас же ще коронавірус більше пішов, то треба приймати вакцину, щоб були живі і здорові всі. Вакцинувати людей в амбулаторії розпочали цьогоріч у березні. Нині тут наявні 4 вакцини, каже медсестра Марія Приходченко. Коронавак виробництва Китаю, вакцина Pfizer, вакцина AstraZeneca. І Модерна поступила сьогодні вакцина. Ми складаємо списки, запрошуємо людей, координуємо їх і робимо ще, нікому не відмовляємо. Відповідно, друга доза більше набагато, ну і перша доза теж йдуть. Вакцинують охочих тут двічі на тиждень, коли приїздить лікар. Сьогодні тут працює Тамара Сас з Канівської лікарні. Каже, у Мартинівці обслуговує 600 пацієнтів. З них вже 60% щепилося. Обмежені поділи і трошки прилякалися. Зараз першу хвилю тут мало в цій місцевості хворіло людей, зараз їх хворіє більше. От бачу, що хворіють важко нещеплені, тому йдуть на щеплення. На ціле літо у нас було 30-40 чоловік, це раз в тиждень ми щеплювали. От, а другий лікар приїжджає по вівторках, він теж приблизно таку кількість людей щеплює. Зараз вже йде трохи менше, але все одно людей багато. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.